Чому нас може навчити найпопулярніша пісня на YouTube Baby Shark? Ну, по-перше, це одна з найпростіших мелодій, які можуть вам трапитись, і ми докладно розберемо, як її грати. Також тут проста акордова послідовність, де 4 акорди граються по колу, але ми їх зіграємо дещо по-іншому. А ще розберемо кілька цікавих способів гри цієї композиції. Отже, почнемо з мелодії. Мелодія складається з 4 нот, і я вам дуже раджу запам'ятати їх не так, як вони записуються в табах, тобто трійками, нулями і так далі, а запам'ятати їх саме так, як вони називаються, і те, де вони знаходяться на грифі. Отже, перша нота – це нота ре, друга струна – третій лад. Наступна нота – це мі, відкрита перша, третя нота – соль, перша струна, третій лад. І в самому кінці з'явиться ще одна нота – фа дієс, яка знаходиться на другому ладу першої струни. Мелодія складається з 4 фраз, перші 3 фрази граються майже однаково і звучать так. Ре, мі, після чого йде 7 нот соль, які згруповані таким чином. 3 відносно довгих соль, далі йде 2 групи по 2 ноти – соль-соль і ще раз соль-соль. Все разом це буде звучати так. Ре, мі, соль, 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 соль. Так нам треба зіграти тричі, після цього йде коротенька фраза, яка складається з 2 нот соль і ноти фа дієс. Давайте зіграємо мелодію повністю. Як я вже казав, акомпанемент грається на 4 простих акордах. Це соль мажор, до мажор, мі мінор і ре мажор. Ви можете зіграти їх, використовуючи звичайні аплікатури, але я вам хочу показати, як ще їх можна зіграти. Так як в мелодії у нас постійно присутні ноти ре і соль, ви можете залишити ці 2 ноти в усіх акордах, ну, крім останнього. Наші акорди тоді будуть виглядати так. Ритмічний малюнок, який підійде до цієї пісні, буде звучати таким чином. Це одна з найпростіших варіацій вісімки, і якщо ви хочете освоїти вісімку, то, напевно, з цього ритмічного малюнку вам варто почати. Хоча ритм до цієї пісні можна зіграти іншими варіаціями вісімки. Особливість цього ритмічного малюнку полягає в тому, що ви на рахунок 3 пропускаєте удар донизу. 3. Натомість додається удар вгору. Таке характерне саме для вісімки ритмічне зміщення. Отже, зіграємо всі акорди. Для тих, хто хоче оволодіти технікою гри фінгерстайл, як я вже казав в попередніх відео, в першу чергу варто навчитись грати мелодію разом з басовою лінією. А вона, в свою чергу, утворюється із основних тонів акордів, на яких грається ця пісня. Давайте спробуємо зіграти. Під час гри мелодії і баса не забувайте про чергування у правій руці. Це може бути чергування вказівного і середнього пальця або іншими якимись пальцями. Саме головне не грати мелодію одним пальцем. Це шкідлива звичка, якої потім буде важко позбутись. Ще один варіант, як можна зіграти цю пісню, який ви чули на початку відео, полягає в тому, що крім баса і мелодії, я граю ще ноти з акордів цієї пісні. І технічна сторона цієї версії полягає в тому, що вам потрібно буде грати мелодію не лише звичайним способом, а і нігтями, коли у вас буде звучати акорд. Для цього давайте візьмемо одну фразу лише на одному акорді і в повільному темпі розберемося, що в нас тут відбувається. Отже, я граю ноту ре, далі мі,
потім включається бас, і я граю мелодію з басом, далі йде акорд. Тобто ще раз. І так можна зациклити і зіграти по колу. Давайте ще раз повільно. Потім ви це ж саме зробите з усіма іншими фразами, і з'єднавши все, у вас вийде така музика. Ну а на цьому все. Дивіться українське, підтримуйте українське і до нових зустрічей.